Про провалля біля Дрогобича, вартість проїзду в трамваях та вареників АТО. Це, споміж іншого, розкажемо вже за мить. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Єдина в Україні жінка, яку було засуджено до довічного ув'язнення, сьогодні вийшла на волю. Львів'янку Любов Кушицьку звільнили із Качанівської колонії у Харкові. Там вона відбувала покарання у секторі середнього рівня безпеки, де перебувають засуджені до довічного позбавлення волі. На момент звільнення Любов Кушицька просиділа за ґратами понад 20 років. У лютому цього року її помилував президент України. Як мені оголосили, що я вже помилована, було дуже тяжко, дуже важко вичекати тих 2 з лишнім місяці, щоб сьогодні отримати волю. Нагадаю, жінку визнали винною у замовленні подвійного вбивства. Ярослава Джоджаля та його тестя Ореста Циньовського 1997 році у Львові. Причина вбивства – квартира, яку Ярослав хотів продати Кушинській. Після 8 років з моменту скоєння вбивства жінку засудили до довічного ув'язнення. А виконавця замовного вбивства Андрія Манька відправили у тюрму на 15 років. Вона очолювала фірму «Квазар». Фірма «Квазар» займалася торгівлею квартирами. Під час однієї з таких оборудок була спроба лікарів продати свою квартиру. Якщо мені пам'ять не зразу, за 60 тисяч доларів. Вона їм дала 20 тисяч доларів авансу і мала ще додати, здається, 40 чимось решту суми. Тих грошей вони вже побачили, що вони від неї не побачать. І вже попередньо вона з Маньком поїхала в ліс під Борщовичами, вирила яму. Вони приїхали туди, лікарі нічого не підозрюючи. Одного з них вистрілили з браунінгового, пістолет перекусило. Його ще дорубали, іншого теж вдарили сокирою і перерізали йому горло ножем. Правоохоронці ще встановлюють обставини смерті чоловіка, який помер після конфлікту з охоронцями Старгороду. Про загиблого відомо, що він мав 31 рік і був жителем Червонограду. За цим фактом відкрили кримінальне провадження та проводять досудове розслідування, повідомляє речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. Правоохоронці опитують працівників закладу та перевіряють відео з камер спостереження. Про причину смерті чоловіка буде відомо після експертизи. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, яка встановила особу загиблого. Ним виявився 31-річний мешканець міста Червонограда. Тіло скеровано на судово-медичну експертизу, яка повинна встановити причину смерті чоловіка. Також відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Територію навколо провалля біля Трускавця обгородили. Можливі наслідки поки досліджують. Нагадаю, це вже третій значний зсув ґрунту на цій місцевості за останні 10 років. Причина – підземні пустоти через видобуток калійних солей підприємством «Полімінерал». Чи є небезпека для мешканців сусідніх селищ? З'ясовувала Олена Данило. Матеріал ще готуємо до ефіру. 5 гривень за поїздку. Від 16 квітня вартість проїзду у львівських трамваях і тролейбусах зросте до 5 гривень за разовий загальний квиток і до 2,5 за пільговий. Відповідне рішення сьогодні ухвалив виконавчий комітет міської ради. Надам, що мерія затвердила і нові ціни абонементів. Зокрема, 30-денний загальний абонемент подорожчав зі 120 до 160 гривень. Придбаний через інтернет абонемент буде коштувати 150 гривень. Пільговий абонемент вартуватиме тепер 80 гривень. Нагадаю, нинішню вартість проїзду у 3 гривні у ратуші затвердили у вересні минулого року. І від сьогодні із Львівського аеропорту до залізничного вокзалу у тестовому режимі почав курсувати великогабаритний автобус. На рейсі він єдиний, інтервал руху – що 1,5 години. Вартість проїзду – 20 гривень. На маршруті – одна зупинка на вулиці Любінській поблизу будинку меблів. Графік руху – з 10 до 19:45. Розклад є і в аеропорту, і на вокзалі. Як повідомляють в міському управлінні транспорту, експеримент триватиме впродовж місяця. Потім посадовці оцінять, чи користувався цей маршрут попитом серед пасажирів. Якщо так, автобус буде курсувати постійно. І у Львові проінспектували котельню басейну у спорткомплексі СКА. Як пояснили у Державній екоінспекції, перевищення допустимих норм викидів не виявили. Проте знайшли інші порушення, зокрема, стосовно умов зберігання паливних ресурсів. Згідно з дозволом, для опалення у котельні можуть використовувати торф'яні брикети. Інспектори ж знайшли там залишки дерев'яної тирси, яка могла стати причиною підвищення викидів у повітря.
судовому порядку. За результатами перевірки притягнута одна особа до адміністративної відповідальності, також дано припис на усунення порушення природоохоронного законодавства, зокрема в сфері охорони атмосферного повітря. Додам, власник котельні отримав 136 гривень штрафу. Якщо ж до 2019 року від мешканців прилеглих територій будуть надходити скарги про неприємний запах та задимлення, дозвіл на викиди в атмосферу для котельні скасують через суд. Великодні гуляння завершилися, парки міста почали вичищати від наслідків вихідних. Працівники із 6 години ранку починають прибирати, адже, кажуть, воно займе щонайменше 4-5 годин. Більше про прибирання міста після свят розповість Марта Янко. Після святкових вихідних парки Львова розпочали прибирати ще в досвіда. До прикладу, у Шевченківському гаю вдалося прибрати вже половину території. Вчора тут гучно лунала музика, а львів'яни водили гаївки та забавлялися. А вже сьогодні тут прибирають наслідки святкових вихідних. Пані Олена працює сьогодні з 6 ранку, каже, роботи ще багато. Дуже після святкових днів багато людей. Багато, по-перше, люди святкують, вони не розраховують то, що треба, то сміття, хтось потім прибирає. Пляшки, пакети, недоїдки та інші побутові відходи знаходять чи не усюди. За 2 дні великодніх забав доводилося прибирати у посиленому режимі, каже інженер музею. Адже очистити від сміття треба було 32 гектари. Щонайменше години 3-4 треба. На 2 бригади, на 2 екіпи, оскільки у нас є просто складний рельєф, треба роз'їжджатися по різних місцях. Кожен день збиралося, воно не збиралося в купу, а по 2-3 рази постійно підбирається, підвозиться, відноситься так, щоб воно було якось більш чисто, щоб не було засвинено. Найбільше відвідувачів в гаю було в неділю, тоді в музеї нарахували 13 тисяч людей. І наслідки таких забав теж були рекордними. Після святкування зранку з музею вивезли 5 тракторів сміття та нарахували 46 поламаних лавок. Ще одне улюблене місце пікніків – парк Знесіння, також у смітті після святкових вихідних. Людей було дуже багато. Вчора прибирали нас, у нас дежурні бригади, які прибирають, але сміття знову повно, тому що ми під'єднуємо зараз техніку, з самого ранку вже працює трактор, люди працюють. Вже заповнений сміттям трактор працівники розвантажують у відведеному для цього місці. До слова, після великодніх вихідних на вулицях міста традиційно багато сміття, тож комунальники працюють у посиленому режимі. Усі служби працювали в режимі вихідного дня. Було лише так трошки збільшено кількість чергових по прибиранню центральної частини міста, але техніка працювала в тій кількості, як звикло. Мартенко, Тарас Фомін, новини. Більше десятка тисяч вареників наліпили львів'янки для вояків. Для цього волонтери зібралися у їдальні одного з корпусів Львівської політехніки. Серед них переважно сім'ї, які зачепила війна. Та закликали допомогти просто небайдужих львів'ян. До акції долучилось майже 30 людей. У Вікторії на передовій загинув чоловік. Жінка вже втретє долучається до такої акції. Згадує, як колись ліпила вареники чоловікові і каже, приємно приготувати щось своїми руками для захисників. Ми збиралися їхати, так як волонтери, туди перший раз. І захотіли привезти, власне, їм домашньої їжі. Запитали хлопців, що би вони хотіли. Вони сказали нам, що вареників. І все, ми зібралися дружніми організаціями і так, ну, так розпочали це, власне, таке. Серед жінок єдиний чоловік. В'ячеслав поміняв зброю і камуфляж на качалку, бо воювати більше не може, отримав травму хребта. Тож тепер працює шеф-кухарем і з радістю взявся ліпити вареники. Адже не з розповідей знає, як на фронті смакує домашня їжа. Ліпить свої улюблені з картоплею. Помогти нашим захисникам, так як я вже не придатний йти туди, помагаємо, чи може. Зголосився, що в мене є приміщення, бо я туди шеф-повар. Я надав своє приміщення. Дорослим допомагали і діти. 9-річний Сашко чи не вперше пробує дати раду з тістом. Але має натхнення. Каже, робить це з думкою про тата, який 3 роки тому загинув на війні. Йому допомагає Вікторія. Діти кажуть, думають, що захисникам смакуватимуть їхні вареники. Щоб їм було приємно.
що ми про них не забули і знали, що потрібно триматися. Це якби наша підтримка така, щоб вони вернулися живими. Так, і здоровими, і щасливими, що перемогли. І щоб скоріше закінчилась війна. Дівчата кажуть, тішать домашніми смаколиками хлопців постійно, а особливо у святкові дні, адже хочуть, щоб вони відчули домашній затишок. Вони з'їдаються за один день. І тому ми стараємося ліпити багато, і з любов'ю, і ходім трошечки тако принести з дому домашнього затишку, тепла, нагадати їм, що ми їх теж тут любимо і все-таки чекаємо на них. Цього разу витратили 50 кілограмів картоплі та наліпили більше 20 відер вареників. Вже завтра жінки відвезуть їх на фронт. Руслан Шклярук, Христина Маланіна та Анатолій Киричук. Новини. На все на цю годину. Вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Володя Перерва вже зараз розкаже нам про те, що будуть говорити з гостями у студії. Іро, добрий вечір. Сьогодні спілкуватимемося про карстове провалля у Стебнику, яким є рівень загрози. О 19.20, як зазвичай, ми готові розпочинати. Тобі ж бажаю вдало підсумувати день о 20.30. Дякую вам теж вдалого та цікавого ефіру. Допомагайте нам творити новини, свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Гарного вам вечора. Дякую, що з нами. До зустрічі.